мер-екскурсовод. Після завершення 18-ї сесії Слов'янської міської ради Неля Штепа запросила народних обранців на екскурсію пам'ятними місцями міста. Відвідали три колектора та 11-ту загальноосвітню школу. Розпочали з присно-пам'ятного провалля по провулку Комсомольському. Тут роботи вже завершили. Гарантія труби 100 років. Я хочу сказать, что сегодня это первый коллектор, который мы вот начали и закончили. Таких 320 километров сегодня необходимо сделать. На пропозицію міського голови на власні очі переконатися у якості колекторної труби та злазити до колодязя ніхто не відгукнувся. Ейфорії мера депутати не поділяють, але задоволення від побаченого не приховують. Ну а зараз от ми бачимо результати. І як ви оцінюєте ці результати? Поки положительно. Ми ж ще не знаємо окончательні виводи. Була помойка, стало можна пройти спокійно. Після Комсомольського винайнятий пазик спрямував свої колеса на Машмет. Тут роботи по відновленню каналізаційного колектора Подарвіна ще тривають. На все про все знадобиться кілька тижнів. Произведена повністю чистка всіх колодців на Машметі. Осталось немножко. Я з ними проїжджала, смотрела. Ще от на цю суботу вони проведуть ще одну чистку. Досягнення є. Та проблем лишається чимало, як загалом у місті, так і на Машметі. З цим згодні і депутати, і тутешні. Не освітляється, тут нічого світу немає. Заходиш, темінь, темінь. Вирішення проблем Машмету попереду. Так само, як і завершення відновлювальних робіт по Ком'яхова та Малогородському. Чи встигнуть тут все полагодити до Нового року, достеменно невідомо. Так само важко спрогнозувати, в якій перспективі і скільки триватимуть роботи з благоустрою. Як використовуються бюджетні кошти, депутатам показали. Тепер непогано було повозити по больових точках міста. Як ви думаєте, не полезніше ли було депутатів повозити по проблемним об'єктам? Звісно ж, полезніше.